зараз, певно, можна було почати дуже відомою фразою «Краще за гори можуть бути тільки гори». Але цей вислів занадто скутий, як для наших планів. Бо маємо дуже амбітну мету показати вам справжні українські Карпати. І давно хочеться відчути їх природну магію наживо, повільно, шанобливо, як годиться. І зрештою, ми ж обіцяли повернутися на Закарпаття влітку. Повернулись? Богданська долина – самісінький центр Європи посеред наших Карпат. І, до речі, офіційно найвисокогірніший район України. Ми проведемо тут дивовижний тиждень. Побачимо, чим живуть сучасні українські горці. Підкоримо не одну вершину. І на кожній віднайдемо сили для боротьби за рідну українську землю. Дякуємо за життя і цю можливість нашим героям. Слава і вічна шана! А наш маршрут починається прямо зараз. Тож налаштовуйтесь, бо буде стільки шляхів розради. Богданська долина буквально оповита ними. Отак згори видається, що ця барвиста стрічка сільських садиб ніби вплетена кимось у зелені гірські пасма. Уся ця красива композиція простяглася практично впритул до Рахова, найвисокогірнішого міста України і Закарпаття. Однак ще глибше занурилась у світ дикої природи. Як будете тут не заплановано, то дорога вам до самого центру і сільської ради. Тут є всі відповіді на запитання туриста. І краще плануйте осісти тут наподовше, бо довкола суцільне гірське намисто, а ми в низовині, в самому його центрі. Тож ця місцина – ідеальний стартовий табір для любителів гірських мандрів. Сьогодні вже запізно для походу, але ми не будемо гаяти часу і познайомимось поближче з цим обжитим каньйоном. Українські Карпати обступили його найвидовищнішими і найвищими своїми вигинами. І це дійсно просто такий рай для хайкінгу, екотуризму і його розвитку. Власне, тому ми тут. І все це попереду. А поки відчуйте цю гармонію. Місцеві вулички – суцільний ковток свободи від задушливих обіймів цивілізації. Тут без черги до бювету можна напитися дикої мінеральної води. Тут єдність з природою у кожному подвір'ї. Сучасна Богданська долина – це 4 об'єднаних і однаково мальовничих села, що обіймають береги стрімкої Тиси. Власне, тут, на території Богдана, і утворюється її злиття. Злиття такого собі інь та янь – чорної та білої Тиси, що й формують русло найдовшої притоки Дунаю. Звідси вона тече майже на 1000 кілометрів і напуває Україну та Європу. Знамените Тисове перехрестя задаватиме бурхливий настрій мандрівці, як то кажуть, з порогу. Місцем злиття можна помилуватися на самому в'їзді до Богданської долини. Ви легко знайдете його позначку на мапі. Щоправда, я так і не зрозуміла, чому одна Тиса біла, а інша чорна. Бо ж обидві ці стрімкі річки в теплу сонячну пору кришталево сині. До речі, щодо назви, то за однією з популярних версій імення Тиса пішло від дерева тис, що колись обплітав русло. Хоча ще задовго до того Тисою її називали закарпатські римляни. А перекладалась назва просто «чиста». Хто зна, частина старих тисових заростей досі живить пагорби над Богданом. Та зрештою, чи важливо, яка версія правдивіша? Вони ж бо тут гармонійно співіснують. Тиса у цій точці дійсно дивовижно чиста. І маю зробити комплімент жителям долини. Таких охайних гірських берегів давно не бачила. За це повага і шана від нашої команди і, гадаю, від природи само собою.
Власне, природа свого часу зробила все, щоб привабити сюди людей і дати їм необхідне для життя. До слова, атмосфера господарювання у диких Карпатах прекрасно відчувається у крихітному, але дуже змістовному музеї в центрі Богдана. Маленька хатка, ніби з фентезійного гобітона. І, як на наші сучасні апетити до житла, затісна. Але вона повна історичних побутових скарбів перших жителів цих сіл та присілків. А хочете справжньої посвяти в життя сучасних горян? То рушаймо вгору. Історичні витоки розлогої і залюдненої нині долини подібні сотням дзвінких струмків. Зрештою, все приладдя, традиції, міцний завзятий характер місцевих – все це спустилось з гір і високих полонин, що оточують сучасні села. Було це, за однією з версій, 1500 років тому, а якщо вірити письмовим згадкам про заселення Рахівщини, то й удвічі раніше. Тут, на віддалених хуторах, де-не-де ще живуть люди. І тут таки залишені у вічному спокої стоять тіні історії предків, яку ми не хочемо забути. Традиційна гуцульська хатина – ніби жива картина минулого посеред килиму пишного різнотрав'я. Таких чимало розкидано по схилах долини. Вважають, що саме галицькі гуцули дали поштовх активному заселенню цього куточка Закарпаття. Ніхто вже не скаже вам, коли і хто звів цю оселю. Напевне, відомо лише, що вона разів у 5 старша за сучасну незалежну Україну. А тут ще навіть шторки цілісінькі. Отак хтось 1,5 століття тому жив тут, господарював і з цього віконечка спостерігав розкішний вид на Богданську долину. Довкола неї на полонинах розкидано ще досі багато сезонних господарств, а серед них є отакі перли. Ну, чим не музей скансен? Історичний і безкоштовний. Але несумнівно безцінний. Як, власне, саме розуміння того, скільки подій пронеслось повз ці високі подвір'я. Усе викарбуване в їх вікових дерев'яних зморшках. Ех, якби ці міцні стіни могли говорити. Але, певно, на сьогодні досить розмов. Нині саме час добре відпочити. Тим паче в низині у сучасних гуцулів є де атмосферно і водночас комфортно розміститись та спокійно зібратись у похід. Богданську долину оточує одразу 3 розкішних і повних реліктової природи гірських масивів Карпат – Чорногірський, Свидовецький і загадковий Мармароський. Але найзвабливіше – розташування нашого старту, бо ж звідси можна зручно дістатись всіх рідних двотисячників. Всі гори України, висота яких перевищує 2000 метрів над рівнем моря, височіють в межах Чорногори. Не будемо загадувати, але сподіваємось, що її дикі схили нам будуть раді. Дуже сонячний ранок сьогодні. Нашу відправну точку важко не помітити, її видно з усіх усюд у Богданській долині. Це старий і дуже охайний костел Різдва Пресвятої Діви Марії, середина 19 століття, між іншим. Його нині дивним чином у служіннях ділять греко-католики і православні парафіяни. А ми сьогодні з вами плануємо розділити найвисокогірніші святині і каплиці України. Вони у нас на маршруті, і прямо звідси ми рушаємо неймовірними, нетиповими шляхами Чорногірського хребта.
Ви уже, напевне, знайомі із нашим гірським другом. Пан Петро вже ніби частина команди. Тож із ним сміливо рушаємо в напрямку диких угідь Чорногори. Та що, пане Петре, я так розумію, ми вибрали найвдаліший день року для цього сходження. Мабуть, так. Сьогодні велике свято Петра. Так що йдемо на Петрос, на Петра із Петром. Супер. Має повести нам. Який наш маршрут? Ну, цим шляхом ми пройдемо територію Рахівського лісгоспу, зайдемо в Карпатський біосферний заповідник на його території, через полонину Роганєцька і піднімемося на Петрос 2020 метрів над рівнем моря. Якось я вже бувала на Петросі, але з іншої сторони. Ну, з цієї сторони не складно підніматися. І щось мені підказує незабутньо. Адже Чорногірський масив, на якому вмостився Петрос, один з наймальовничіших і живих рукавів Карпат. Та перш ніж вийти на маршрут, обов'язкова реєстрація та інструктаж з поведінки в горах у лісництві. Задля безпеки нашої, та й чого приховувати, безпеки природи від впливу несвідомих туристів. Останнє не про нас, тож дякуємо і швиденько рушаємо за маршрутом. Бо час іде, а в гори, знаєте, бажано підніматись вранці. Тоді погода в них стабільніша. Цей маршрут до верхів'я Петросу пронизаний прозорими джерельними водоспадами, оздоблений рослинами різних кліматичних поясів і майже самотній. Взагалі можна сказати, що шлях до цієї гори, звідки б не рушили, трохи шлях самітника. Через свою довжину і розмаїті випробування при сходженні Петрос обирають в більшості не оглядачі у в'єтнамках, а справжні гірські туристи. Зате тут можна відчути той самий колорит вільного життя горців. Через значний перепад висот на пасмах Чорногори сформувалася величезна кількість природних оглядових та полонин. 10 кілометрів позаду. Полонина Роганєцька. Тут і зробимо привал. Каплиця з вівтарем, іконостасом, хоругвами на такій височині. Усе на місці і застигли до потреби поряд із обійстями гірських фермерів. Це не просто будова, радше символ духовності гуцулів, невід'ємної риси і предків, і сучасних українських горян. Церква-каплиця на полонині Роганєцька фактично здійнялася на висоту 1429 метрів над рівнем моря. Вона тут з'явилась рівно 30 років тому, у 93-му. І побудували її тут жителі Богданської долини з турботою про ватагів, які впродовж цілого літа випасають худобу на висоті і аби ті мали можливість на великі свята зайти до храму, не спускаючись додолу. І не лише до храму. На цьому освяченому горбочку поряд з розлогою полониною ще й певні зручності для високогірних прихожан. Рум-тур вам проведу. Фактично, це одна кімната, все дуже скромно, столова, окрім столу і лавок тут нічого немає. Зате є міцний дах над головою і, думаю, це дуже актуально для туристів, що долають ці гірські пасма і застали негоду, бо ж хатинка відчинена у всі сезони. До речі, поміж дерев на Роганєцьці є ще й офіційний туристичний притулок. Хоча ця полонина була обжита набагато раніше, ніж утворився Карпатський біосферний заповідник, в межах якого вона зараз побутує. І тут завжди було де перепочити та перевести дух в оселях ватагів. Ми неодмінно зануримось в цю фермерську романтику, але на іншому шляху.
А нині на нас чекає четверта за висотою і, ймовірно, найтоповіша за краєвидами гора Петрос. Підніжжя Петросу – ніби фотокартка, надіслана прямісінько із Альп. Влітку безкінечні луки, залиті соковитою зеленню і всіяні худобою. Вона тут ніби з реклами, вгодована, напита високогірними джерелами. Ці краєвиди завжди вабили людей, починаючи від трансильванських ватагів, що знали кожен кущик у наших Карпатах, і продовжуючи австрійськими військами, які, власне, проклали схилами одну з найвищих доріг в нашій історії більше 100 років тому. Власне, нею ми і крокуємо з Петром. А далі – заросле гірське бездоріжжя. Так, здалеку може здатися, що Петрос навіть трошки вищий за Говерлу. Але ж це не так, це візуальна омана. Ця гора стоїть трошки осторонь від основної гряди. І скажу вам, як людина, що вже вдруге на неї здирається, можливо, так здається, через його примхливість. Підйом на цю гору – ще те випробування. Але воно того вартує. Бо для тих, хто долає важкі кілометри і свої страхи, неодмінно буде винагорода. Як оці дикі гривасті красені на самому хребті. Уже заради цього прекрасного перформансу варто було рушити в такий похід. І до слова, якщо обрати свій правильний шлях, як каже наш провідник, то Петрос покірно і щедро зустріне навіть не дуже загартованого туриста. Втім, варто бути насторожі і підготуватись. Бо гори – це найбільш непередбачувана стихія. Мараморський хребет, Румунські гори, Чорногірський хребет, Свідовецький, Безницю рядом видно. Практично все. Він як в центрі, вокруг нього все це круте. Петрос рахується як така непроста гора, переводиться як твердий камінь. Так що буває і лайтовий похід, а буває і хардкор, як кажуть. Перші гуцули ходили на Петрос, вони були вівчарі, я думаю, навіть не гуцули, а волоські пастухи, які заходили сюди і назвали його на свій лад Петрос. Піднімалися і йшли по Мараморському хребту, переходили на Чорногірський хребет, називались на свій лад всі гори практично, полонини, робили круг і назад верталися до Сігепа. Тому тут бачите Скопеска, Гарманєска, Рогонєска – це все трансильванські назви. Мені до витривалості волоських пастухів ще багато років тренувань і гірських кілометрів. Але принаймні сьогодні маємо дістатись вершини Петроса. Гора ця передусім непроста, бо має структуру пісковика. Гострі кам'янисті схили і доволі уривчастий західний бік, що часто осипається. І це в нас теж попереду. Але спершу жадана маківка. Мушу сказати, що вдруге це було легше. 2020 метрів! Погляньте довкола, ми ніби в Бога на долоні! Одна із 6 найвищих українських вершин. Я тут вдруге і вдруге влітку. Хоча ці панорами заворожують в будь-яку пору року. Які там VR-технології? Це нереальні відчуття. Всі слова губляться, залишається одне – відчувати і жити. Тут і зараз. Це видно всі гори українських Карпат, всю Чорногору. Свідовець, Чивчини, Мараморщина, Рахівські гори, все-все на кух. А ми якби дійсно, так як ви сказали, у Бога на долоні. Десь там внизу маленькі, як іграшкові села, зелені полонини, відблиски гірських озер. А на вершині капличка, символічний хрест. І ви,
гість Петроса. І зауважте, що гості рідко тут затримуються надовго. Старі люди вірять, що ця вершина оберігається Перуном, богом грому та блискавки. Час до ночі плине дуже швидко, а ми ж маємо ще спуститись з цих небес на умовну землю. Зараз ідемо донизу, до Богданської долини, бо псується погода і в цей час на горі дуже небезпечно. Не знаю, чи то язичницька міфологія, чи географічна особливість, але правда, на додачу до своїх оглядових атракцій, ця вершина у списку найбільш примхливих на Чорногорі, особливо в негоду. Тож уважно обирайте погоду для походу. В грозу на вершині ходять хіба сміливі вівчарі. А нам обов'язково вимкнути телефони, зняти металеві прикраси і стрімко, але обережно на спуск. І, до речі, краще не торкатися палицями землі, адже вони можуть стати провідниками небесного заряду. Петрос, ти знервований, як і всі ми нині, але прекрасний і сильний. Тож, до зустрічі! Закарпаття – край фермерський і надзвичайно працьовитий. Тут люди, окрім державної і кількох мов сусідніх країн, знають ще одну особливу – мову гір. Гори здавна дають все, що потрібно для життя, але не задарма. І на відміну від туристів та мандрівників, нащадки гуцулів із нашої живописної долини на височину йдуть не милуватися, а працювати. Тож, і ми цим ранком із головою громади рушили практично в етнологічну експедицію найтрадиційнішим маршрутом місцевих жителів. До справжньої високогірної овечої ферми на полонині Лемська. Ми вже бували тут восени, пам'ятаєте? Ви знаєте, пане Степане, я була подумала, що ви привезли мене на якусь зовсім іншу полонину. Бо якщо порівняти на фотографіях влітку і восени або в інший сезон, вона зовсім інакше виглядає. Та сама полонина, але влітку вона жива. Як говорять гуцули, влітом живе полонина. Тому що ми бачимо, тут з червня місяця випасають овець до пізної осені. І вівчарі тут виготовляють сир, полонина нас приймає. Влітку ця полонина дійсно ніби з паралельної реальності. Тут гучно і смачно пахне молоком, вовною та свіжим гірським повітрям, адже ми на висоті більш ніж 1400 метрів над рівнем моря. Так високо живуть хмари, праліси і в теплу пору тут дбайливо бережуть прадавні традиції вівчарства. Можна сказати, що полонинське господарство – це такий літній табір для овець і часто іншої худоби. І кожна полонина має свою особливу атмосферу і ексклюзивний музичний супровід. Чуєте дзвіночки? А я вже бачу загін. Хто тут у нас? Хлопці! 500 овечок та баранців гуртуються і гучно видзвонюють для карпатських пагорбів лише влітку. Згодом розходяться по своїх домівках у селах, а з теплом знову урочисто чимчикують до свого літнього обійстя. Так по колу, з року в рік, впродовж багатьох століть. Багато хто дає умовний відлік закарпатському вівчарству 500 років тому. Але ж насправді це кудлате товариство у наших горах живе набагато довше. Колись наші Карпати були буквально всіяні такими от пухнастими цятками. Бо ж вівчарство – це одне із найбільш таких притаманних форм господарювання тут. Для цього є всі умови, починаючи від природних і завершуючи багаторічним досвідом, що тут передається від покоління до покоління, від вівчара до вівчара.
Зараз нашими Карпатами блукає приблизно 140 тисяч овечок. І третина з них тут, на Раківщині. Але ця кількість мізерно мала, якщо порівняти об'єми випасання і діючі полонини років 100 тому. Етнічні традиції почали занепадати за радянщини, з відомих нам колективізаційних причин. Та й в молодій Україні 90-х не надто сприяли відродженню традицій. Але, як не важко було, а в долині вівці не перевелися. І поволі знову рухаються в гори. Вівчарство поступово відроджується. І в цьому процесі туризм може зіграти не останню скрипку, чи то дзвіночок. В цьому ми з паном Степаном абсолютно зійшлись у думках. Гуцульщина є пов'язана з вівчарством з давніх давен. Вівчарство було ремеслом. Так, вівчарством займалися наші прапрадіди, тому воно давало людям і одежу, і їжу, і роботу, і дохід. Одно з тих дуже важливих питань, щоб воно не затупало і ми не забули, що таке вівчарство. Немає такого гуцула, який би не любив вурду або бринзу. Але є інше. Як вона звідки береться? То не з магазина, то не плавлений сир, то є живий пробіотик. Колись я спочатку, коли дитиною піднімався в гори і бачив овець, то не розумів, наскільки воно все складне. І то треба відчути зсередини, наскільки складний процес, наскільки складна праця. Ми включились в роботу і намагаємося як максимально підтримати вівчарство. Що воно собою передбачає? На сьогоднішній долині у нас є біля 7 отар овець, які ще традиційно випасають в горах на полонинах. Це по кількості більше 500 дворогосподарств тримають овець. Так, звичайно, всім дотацію не надаш, не підтримаєш. Але інше, з іншої сторони, якщо зробити показові полонинські господарства, якщо залучити до того туризм, залучити до того підтримку вівчарів, то вони збережуться. Ми бачимо, що є молодь, яка займається вівчарством. Вівчарі молоді, то значить вівчарство є майбутнє. Якщо біля любого ремесла є діти, воно в нього є майбутнє. І, до речі, щоб ви знали, наявність овець у гірських районах сприяє підтриманню балансу в екосистемах гір. От ці красуні з Лемської саме рушають виїдати нам шлях до вершин на завтра. Ватаги за ними, за усіма звичаями, з Божим благословенням і в супроводі надійних хвостатих помічників. А поки вівці пішли наїдати боки, маємо кілька годин часу, щоб роззнайомитись із героями цього вівчарського літопису. Як то кажуть, трохи побути в їх шкурі і показати вам полонинське життя-буття, як воно є, без прикрас. Ну, хіба у вишиванках, бо неділя. Але так, певно, сир буде ще смачнішим. Сьогодні із нами його колотить староста вівчарів, пан Василь. Пане Василю, знаю, що сир цей називають білим золотом Карпат, але насправді не таке то й золото, якщо врахувати складність його виробництва. Ви взагалі, от який раз, пам'ятаєте, робите цей сир? Не пам'ятаю вже, то дуже багато. Ну, доїмо вівці, цідимо молоко, клігаємо клігом з телячого шлунку. Це така кислота? Це така кислота. І минут 20 ждемо, поки... Воно все згуртується, все, і ми так і холодець. І так беремо і колотимо його. За Василем важко встигати, але я чесно намагаюсь. Головне не заплутатись, що за чим. Такий серйозний тренажер. Так, так. Я то таке вдома роблю міксером. А це ручний міксер. Ага. Його се воротає знизу, а й так зверху його се прижимає. Ну і далі вже руками його і умажу. То все в процесі буде далі. Скільки цій технології років? Дуже багато. То ще наші предки, Бог знає, відколи то. І дійсно, таку саму діжку і цей Василів ручний міксер я кілька днів тому бачила на музейній полиці. А тут все живе
і в дії. Здається, що можна говорити тільки пошепки. Пан Василь робить дуже повільні рухи, і таким чином сир відділяється від сироватки. Він, власне, вже стає схожим на сир. Магія. І, власне, що залишилось? Надати йому форми будзу – величезної голови. Доня дає чисту міцну тканину. В ній всі шари сиру остаточно зміцнішають і віддадуть зайву рідину. А те, що у діжці, тим часом вже на вогні. Процес триває, як на конвеєрі. З першої сироватки виходить відмінна вурда. Ой, пане Василю, знаєте, я направду думаю, що бринзя карпатська така солона, бо у ній стільки сліз вівчарів, які її варять. Не знаю, як ви то витримуєте. Дуже смачно виходить, але це дуже важка робота. Зато смачно, що через сльози. Рано встати, пізно лягати. Дощу ходити. Буває в файному ходити. І так кожен день. Та й так кожен день. Коли ви вперше робили, пам'ятаєте? 14 років. Перший раз. Як то було? Старі навчали. Ну як? Мене цікавило то. І так. Старші були, старші вчили молодших, і так то. І так ми вчимо далі. Технологію пан Василь уже передав синові. Вона хоч і в таких природних умовах, але витримана століттями і вимагає дисципліни та злагодженості. Інакше можна зіпсувати продукт. Та не просто сир, а національне смачне достояння України. Адже овеча бринзя. Так, саме з закінченням на «я» правильно вимовляти його назву. Так от, це не просто локальний сир із овечого молока. Це національний бренд. Бринзя уже кілька років має власне географічне зазначення. А це значить, що справжня виробляється за історичними і екологічними стандартами і на висоті не менш ніж 700 метрів над рівнем моря. А ми з вами вдвічі вище. Готовий сир вже поволі стікає і так утворюється будз, та сама знаменита грудка. Але коли спека, він доволі часто може псуватися, тому для тривалого зберігання його або підкопчують, або перетирають із сіллю. І, власне, так народжується та саме біле золото Карпат – бринзя, якою потім виласуєте у ресторанах. До речі, я тільки зараз зрозуміла, що вурда і буц – це різні види сирів. Буц – голівка сиру першого віджиму, а вурда – то варений зернистий сир з овечого молока. Але і те, і інше удесятеро смачніше тут, повірте. Щойно з вогню і з краєвидом, якого там внизу не подадуть в найдорожчий тарілок. Ну, і до сиру для гостей та туристів тут завжди знайдуться традиційні карпатські страви. Бограч на вогні, приправлений дикими травами. Це любов з першої тарілки. До речі, в цьому гастрономічному пориві я зовсім забула про овець. А вони вже зганяли до високих пасовищ і гучно сповіщають про повернення. Пішли зустрічати? Зустріч сезону. Ну що, як? Добре, все успішно, як да? Має бути. Наїлися? Ну, як? Це насправді такі відчуття, коли ти йдеш ці дзвіночки. Робочий день на полонині починається о 5-й ранку, а вечір настає з першою зорею і з останньою дойкою. В розпал сезону їх аж 3. Як і випасів. Знаєте, я з тих мандрівників, яким завжди замало просто подивитися і послухати. І оскільки ми вже тут залишились, то маємо фантастичну можливість
не просто насолодитись картинкою, а й трохи відчути справу богданських золотошукачів. Чесно зізнаюсь, доїла вівцю я один раз в своєму житті. І то був невдалий випадок, тому смертельний номер. Бо легендарне карпатське золото починається з молока. І ви теж, як будете, принаймні маєте побачити, як це відбувається. На сцені в цей час найкращі доярки громади. Ну, і я з ними. Так, кажіть, що робити. Беріть, так. Так. Так, добре тримайте її. Ага. Нічого, що в мене руки холодні? Ні. І так оберіть руку. Угу. Так. І тепер доярок легенько так, ідіть її. Так, просто сказати, звісно. А ну, отако, дай руку. О, бачите? Я бачу, як у вас добре виходить. Ну, а в мене... О, пішло! Ну, бачите? Беріть другу, не так. А ну? Так, оберіть його. А ну? Отак, ну, так, хвоста сюди, наприклад, через руку ставте. Угу. Але сюди руку, чи отак. Ой. Ай, боже, не боже, зламно. Ну, чесно кажучи, нелегко молоко дається. Так, ну тепер ловим я лівою рукою. Так, так, ану. Збирайте, о! Тихо! Ну, тихо. Получається у вас? Ну, щось трохи получається. Да. О, бачите? Це унікальний досвід, що вам сказати. Але я тепер розумію, що щоб випити стаканчик овечого молока, треба то добре попрацювати. А ну давай, хто наступний? Тихо, тихо, тихо. А ну, іди сюди. Я за нею давно полювала, а тепер вона наїлася і вже готова. Незабутня туристична атракція для мене, але шалена фізична праця за цими колоритними кулісами. Неодмінно згадайте весь цей квест, коли питатимете знижку на полонинський сир. Золотом овеча бринця називається не лише через смак. Вона насправді дається ціною титанічної праці. До речі, я скажу вам його справжню ціну. Значить так, тут все по три, як ми любимо. У кілограмі бринзі три випаси на день, кілометрів зо 5-10 вгори і назад. Три дойки, а це 3-4 години в сидячій позі. Тричі на день повторити все, що ми робили з Василем, аби зварити сир. Ну і так ще. Дикі звірі, спека, вітер, дощ, холод – всі можливі сюрпризи від гір. І так 3 місяці на рік. Не надто заманливо, правда? Але безцінно, зважаючи на те, що ці хлопці бережуть для нас рідні традиції. Цей день був дуже смачним і насиченим на знання та думки. Один день із життя справжніх спадкових гуцулів Богданської долини. І хоч робота в них дуже важка, а я все ж трохи заздрю. Бо це відчуття єдності з природою смачніше навіть за легендарну бринзю. Ну, єднаємось з наметом і добраніч! Thank you.
Такий ранок для людини з мегаполіса – справжня естетична і емоційна шокотерапія. Бо всі тривоги і накопичений стрес тут буквально здуваються, як пара з чашки кави. Зараз допиваю і рушаємо. Сьогодні на нас чекає цілий розсип гір. Ребра, Гутин-Томнатин, Бребенескул. До них веде чимало промаркованих маршрутів. І наш сьогодні найсоковитіший. А ще буде значно швидше, адже стартуємо від полонини Лемська. Вгору орієнтовно 7 кілометрів, але порівняно легких. Принаймні так обіцяв наш провідник. До речі, він вже зачекався. Вітаю, пане Юрію! Кого я вижу! Такого цього важко не помітити. Слава Ісусу Христу, пані Валерія! Слава навіки Богу! Вивчила! Як ви? Прекрасно! Трошки заборилися. Та задивилася на схід сонця, такий сьогодні гарний був. Я вже мав в планах трошки тут подрімати. Прикинути? Ні, у нас сьогодні плани масштабні. У нас сьогодні ідеальні плани, завдячуючи Богу і ЗСУ, і такій чудовій погоді, ми сьогодні з вами підкоримо чудові вершини. У нас в планах піднятися до найвисокогірнішого озера України Бребенескул, піднятися на Гутин-Томнатин, і якщо час дозволить, підемо на ребра. Супер. Рушаємо? Рушаємо у супроводі справжнього спадкового гуцула, до речі. А це вже половина успіху. Усі гори, що їх так заманливо і впевнено назвав пан Юрій, легендарні й дуже різні зовнішньо карпатські двотисячники, розташовані посередині Чорногірського хребта. І шлях до них такий же розмаїтий. Завчасно закладіть більше часу на похід. Гарантую, ви зупинятиметесь що кілька сотень метрів, аби насолодитись і сфотографувати дивовижні картини природи. Людина – енциклопедія. І, здається, немає чогось, чого би він не знав про знаменитий карпатський етнос гуцулів і їх життя поміж дикої природи наших гір. А я його – ідеальна компанія, бо ж маю стільки запитань. Про все дорогою і поговоримо. І не лише про культурне, а й про практичне. Наприклад, як вижити в горах? Це зараз сонячно і тепло. А ввечері температура падає градусів до 10, а то й нижче. Ось дивіться, смирикова смола. Якщо ви раптом опинилися в лісі і вам потрібно розкласти багаття і вологого, чи намокло дрова, чи що, і не можете розкласти, вона вам цьому допоможе. Вона швидко займиста, обмастити гілки цим, і воно легко розгориться багать. Але пам'ятайте про правила поведінки в лісі і про те, що ми крокуємо територією Карпатського біосферного заповідника. І головне правило для кожного, хто ступає на цю землю – не нашкодити природі, що вже такою впізнаваною сформувалась понад 25 мільйонів років тому. А коли почала формуватись, то вже навіть світові знавці геології точно вам не скажуть. Бути в гармонії з природою – найкраще правило виживання і життя поміж гір. Більшість гуцульських спадкоємців дотримуються його. А гори віддячують своїми дарами от уже багато століть. Ось такі пахощі на весь ліс, просто неймовірно. В горах у нас. А знаєте, що це пахне? Це чабрик. Це унікальна рослина. Це є по що. Чабрик то? Чабрець? Чабрець, так. Чабрик – це гуцульська назва чабрицю. Влітку всі наші полонини, ліси в ароматі чабрику. Це є і чудова спеція, і до м'яса, і до голубців, і до багато-багато страв, які тут гуцули. А також з нього роблять чудесний чай. І має великі цілющі властивості. Карпати, наші гори, ліси, полонини – це не тільки домівка для гуцулів, це є справжнім годувальником. Тут виростає суниця, брусниця, яфини, ожина, гриби. Це все
подарував Бог гуцулам в Карпатах. Важливо поважати і не зловживати цією щедрістю. І це вже прохання не тільки до туристів. Є над чим замислитись. Та поки рухаємось далі. Хоча гора Бребенес, коли поступається висотою Говерлі, однак вважається однією із наймальовничіших вершин. На шляху до неї можна зустріти кардинально різні типи ландшафтів. От ми щойно вийшли із густих лісів до практично гірської саванни. І знаєте, що найприємніше? Вздовж всього цього шляху вас підганяє не провідник, а живильні звуки гірської річки і сотень потічків, народжених там, куди прямуємо. І так помалу ми з вами на півшляху. Гутентомнатик дуже колоритний, скелястий, виділяється на південно-західному відрозі Чорногірського хребта. Цікава й назва. В перекладі з румунської гутентомнатик означає «сива голова». Певно, колись це сіре каміння нагадало трансильванським ватагам сиві пасма. А бували вони тут дуже часто, адже саме тут, у підніжжя гутентомнатика, лежить найвисокогірніша водойма нашої частини Карпат – і України – озеро Бребенескол. Ми бачились 2 роки тому під час зйомок осіннього фільму. Відтоді змінилась хіба пора. Бо кілька років і навіть кілька десятків – крапля для озера, якому давно минув не 1 мільйон. Влітку Бребенескол виглядає зовсім інакше. По-перше, це гірське око нарешті розплющене і не вкрите кригою. Хоча й досі холоднюче, воно прогрівається максимум до 15 градусів. Хоча й не дивно, бо це ж нащадок льодовика. І лежить він у площині такого собі кару, заглиблення, яке продавив той самий льодовик. Здається, у ньому потонуло небо. І поєдналися усі відтінки синього. Влітку ця водойма посеред схвильованих вітром трав чарує до запаморочення. Тому в теплу пору йому ніколи не буває самотньо. На берегах уже традиційно розбивають туристичні табори, і попри забобони старих гуцулів і прохання екологів не шкодити червонокнижному життю у водоймі, вони тривожать високі води купанням. Бо ж спека влітку нестерпна. Це озеро нагадує басейн, який ніхто ніколи не спускає. І дійсно, зовні немає жодного витоку, хоча водночас від нього починається одноіменна річка Бребенескол. Це цікавий і досліджений науковцями факт. Річка витікає із найвисокогірнішого озера України і робить це під землею через товщу ґрунту і каміння. А там внизу впадає в Тису. Все-таки архітектура наших Карпат фантастична. Тому, покидаючи цю красу, ще раз зауважу для тих, хто не почув. Не варто оздоблювати це диво природи своїм брудним сміттям. Інакше не уникнути вам кари гуцулів. Мольфари наглядають за вами з гір, а вони буквально нависають над цим кришталевим оком. Саму гору Бребенескол дуже часто порівнюють із кулею. Кулею висотою трохи нижче за Говерлу. Природознавці ніяк не визначаться, чи то 2035, чи 38 метрів. Але менше з тим, головна її відмінність від гір сусідів у формі. Куполоподібна гора має дуже круті схили. І тому брати її краще саме в теплу пору, коли вона вкрита травою, а не снігом. Гора, як і озеро, загартована древніми льодовиками. Власне, і форми рельєфу сформовані ними. Вся ця дика краса щільно вкрита ковдрою альпійських та субальпійських квітів. Чули, як співають альпійські дзвіночки? Вони розсипами прикрашають і Бребенескол,
і сусідню зубату гору Ребра. Ще один наш двотисячник і близька сусідка. Вона дійсно має суворий корсет і чимсь скидається на скелет гіганта, рясно оброслий квітами і духмяними карпатськими травами. Так і очікує, що гора як дмухне на повні груди. Ух, моїй уяві є де розгулятися. А Юрій підсипає хмизу. Адже до того, як ці живописні маршрути стали тицяти трекінгові палиці, їх неодноразово стоптали легендарні карпатські повстанці загонів Олекси Довбуша. І прямо зараз ми стоїмо на шляхах, де досі живе вільний дух опришків. Це вже, каже наш гід, не вигадані легенди, а сімейні історії, що передаються в долинах від діда-прадіда. Починаючи з 17, 18, 19 століття, коли в Карпатах бурхливо розвивався опришківський рух, втікачі від панського гніту, борці з феодалами, боярами, які поневолювали бідних гуцулів, тікали в гори, ховалися, формували такі ватаги від 5, 10, 15, 20, 30 осіб і боролися проти панів. Чорногора розташована була на кордоні держав. Тут є гора Стіх, яка є на межі Чорногірського хребта і Мароморозького. Відома тим, що там отоборився і набирав неодноразово, саме на тому місці збирав ватагу відомий опришок, легендарний Олекса Довбуш. Саме Чорногірський хребет є його обителю. Саме тут, неподалік від цього місця, біля гори Шпиців, були збудовані в нього будинок. Також на території Рахівського району біля полонини Виртоп був відомий в них сховок. І весь хребет, починаючи від Петроса, Говерли до Чорногори, де були печери, було місцем сховку опришків, де вони тут переховувалися від панів. Цікаво і символічно міркувати про те, як цими самими сходами в небесах ходили опришки. І знаєте, тут на хребті особливо хочеться знайти їх сховок. Не від панів, а від сонця. Сонце в літніх горах так палить, бо ж на висоті 2000+, значно тонший захист від променів, зауважте це. Але все-таки ця висока, витисана льодовиками трійця дивовижна. Бребенеску, Ребра, Гутентомнатик, що вже не над нами, а під ногами. Попри шалену спеку, вони ніби спадково притягують сніг. І навіть в теплі місяці часто зберігають його. Як і ми з вами, у пекельному вогні бережемо свою ідентичність. Живемо з цим віковічним спокоєм і рушаємо додому. У горах ніби місяць по відчуттях. Певно, дається в знаки концентрат вражень. Правда, в голові стільки думок і трохи фізичної втоми. Тож цим ранком переїхали ближче до людей в глиб Богданської долини і водночас усамітнились на екофазенді. У планах на сьогодні відпочинок культурний. Одразу після сніданку. Богданська долина якось непомітно, але швидко занурює у відпочинок. Ще пак, довкола суцільний ліс і дикі полонини. Під ногами дика стрімка вода Тиси. Атмосфера затишок. Але як довго не всиділи на місці? Адже кортить пізнати, як воно жити в такому раю. Тож, ідемо в люди. Ці затишні сільські пасма вздовж гірських берегів Білої Тиси обжиті дуже давно.
Якщо вірити офіційним записам, село Богдан утворилося ще в першій половині 18 століття, а хутори довкола нього і того раніше. І ви ж пам'ятаєте, це гуцульська спадщина. Після Першої світової війни ці землі були у складі окремої Гуцульської республіки, а вже потім стали частиною України. Тож тут можна і варто віднайти старі етнічні традиції і ремесла наших горців. Старі гуцули, на відміну від нас, сучасників, ніколи не шукали легких шляхів. І усі осередки, Рахівщина не виключення, утворювали у найвіддаленіших важкодоступних районах. Тому і, власне, логічно, що тут виробляли все необхідне для життя. І тут досі збереглося стільки традиційних вмінь. Різб'ярство. Воно тут проглядається не в стінах майстерень, а в рисах ледь не кожного будинку, вкритого дивовижною шубою, подібною до риб'ячої луски. Воно просто видніється на вулицях і посеред місцевих дворів. А ще боднарство, ковальство, лиття дзвонів для худоби та список безкінечний. Гуцули витривалі, працьовиті, з міцним характером і, зважаючи на активний спосіб життя, мали дуже ладний стан. Тому полюбляли прикрашати свою фігуру ефектно, різними прикрасами і кольорами. В музеях ви можете знайти чимало їхнього одягу. А тут, у Ростоках, у Богданській долині, навіть стати свідками цієї модної історії. Бо тут досі живе майстер, що виробляє елементи цього етнічного одягу, так само, як давнину. До речі, як будете прямувати на котрийсь ремісничий екскурс, зауважте, що це не виставкові експозиції, а в більшості – домашні майстерні. Тож варто завчасно домовитись. Чекають на нас. Вітаю, пане Миколо. Добрий день. Так начута про ту красу, що ви робите своїми руками, що вже тепер мушу побачити. Ну то прошу, покажу вам, раз так мусите. На подвір'ї у нашого майстра пишно рясніють квіти і сушиться свіжа вовна. Так само, як і 100, і 200 років тому, в літній період збирається матеріал для майбутньої пряжі. Ну і, а вже ж у цей час концентрується натхнення. О, так у вас тут цілий домашній музей. Можна і так сказати, музей. Ліжники пізнаю. Я ліжники, які традиційні, так. Тепленькі гуцульські ковдри. То тут все зроблено вашими руками? Ну, не тільки. Я тут деякі вироби, що прийшли мені від предків. От, бачите, це запаски мамини ще. Дзюбини такі, сумочки сучасною мовою. Так. Те, що зараз у нас називається плечовою сумкою, то гуцули використовували і ходили в гори ще скільки, кілька віків тому? Ну, не тільки віків, а може й кілька тисячоліть тому. Це не треба отак прибіднюватися. Це вам не якийсь там Луї Вітон. До речі, традиційні дзьобинки і бесаги – це все сумки, якщо що. Їх шиють лише з такої клітчатої тканини. У кожному селі, до речі, свій візерунок. Так, своя клітиночка. Це для Богданської долини, для Рахова, для Постелівки. Все. В інших будуть інші кольори, в інший розмір клітинок. Угу. А як то все налаштовувалось? Хтось обирав там собі? Ні, так традиційно склалося, історично, так сказати. І так вийшло. Богданська долина має свій оригінальний колір. Тобто когось побачити з такою сумкою, він із Богдана. І жарти жартами, а наш майстер має в рукаві особисту історію, коли його друга на протилежному боці України пізнали за сумчатою тканиною. Ну, пане Миколо, дзьобеньки і вишивку, і ліжники я бачила. А оце для мене абсолютно невідома така річ. Це жіночий одяг верхній, запаски. Вони на жінку любого розміру, так сказати. Любої статури. Так, любої статури. Бачите, вона так упорізується. По довжині підчинюється ось так, як воно, наприклад, на мене, так? А ось. Тоді давайте вже на мене. Ну, будь ласка. Ну. Перший раз задну. Угу. Так, так. Зав'язуйте. Так. Яка зручна спідниця, слухайте. Хочеш повнішаєш, хочеш худішаєш, вона все одно буде. Ні, ще раз, бо не буде добре держати. О, так. Це, так сказати, повсякденний одяг.
прошу, друга. Так. Слухайте, гуцули були розумними людьми. Ідеш десь на весілля, трохи послаблюєш пасок. Ідеш на роботу, затягнула туго. На кожен розмір. Можна гладшити, можна худнути. Універсально. Універсально. А ще ця гуцульська колекція від кутюр, певно, носилася вічно. Адже традиційні запаски доволі грубі на дотик і виткані дуже щільним візерунком. Так. Іде готова гуцулка. Угу. Готова гуцулка. Ну, наполовину, так? Нічого, наполовину. Якби була сорочка? Якби була сорочка, то так, було б гуцульський одяг повністю. Сорочка – це фактично як плаття було давно. Пан Микола нагадує мені інтелігентного університетського професора. І аж ніяк не асоціюється із ткацтвом. І він дійсно все життя пропрацював у сфері фармакології, але при цьому не втратив родинного спадку. Більш того, суттєво його примножив. Більшість його виробів народжені тут, в крихітній майстерні, більшу частину якої займає раритетний ткацький верстат. Прабабі він ще належав, йому більше як 100 років. Прабаба в мене була з 1874 року народження. Що це ще 1800-х років, 120-130 років мінімум. Це раритет історичний. Історичний раритет, так. Цей верстат не просто робочий станок, в ньому життя роду. Так велося в багатьох родинах митців. Так було і в сім'ї нашого майстра. Та, власне, коло нього пан Микола навчився ходити. Бачите, це в мене прабаба. В мене є портрет прабаби. Єдине фото, яке мені прийшлося, вона передала своє ткацтво невістці, бабі моїй. Баба моя не передала ні дочці, ні невісткам. Лиш я взявся, єдиний онук, що лишився, що чула. Пізнаю спідниці. Так, це запаски, бачите, вони всі в запасках. Це вони тепер такі, є ще запаски буденні. Вони взагалі кусочок сукна. Чисто чорного, або темно-червоного, або темно-синього сукна. То так і було первісно. Врізав кусок сукна, прив'язав, і вже тобі тепло. Гордість цієї виробничої колекції – спадкові веретена. Власне, перш ніж запустити старенький верстат, в хід ідуть саме вони, створюючи нитки із вовни. Одне від прабабці, ще одне від бабці і вже від мами. Ці три палички для мене абсолютно безглузді речі, але історично і культурно вони мають таку шалену цінність. Я певно, і ви не порахуєте, скільки було випрядено кілометрів. О, кілометрів, так. Це правда. А більше правди в тому, що це мистецтво, сформоване поколіннями, безцінний спадок не лише для окремої долинської родини, а й всього історичного гуцульського краю і, зрештою, нашої нації. Гарно ж отак, бодай трохи торкнутись вікових традицій. Дякую нашому майстру і рушаю далі на оглядини. Богданські околиці повні сюрпризів. Взагалі-то тут кожен може самостійно організувати ексклюзивну дозвільну програму. Варто ближче роззнайомитись з містянами і розпитати їх про локальну історію. А вона схожа на той строкатий ліжник, що гріє вівчарів на полонині. Бо ж, окрім чистих джерел, ці хутори та вулиці в силу історичних подій напувалися багатьма європейськими етнічними культурами. Тут ще досі можна знайти нащадків угорських та німецьких колоністів. І навіть, кажуть, дворян. До речі, ця мультикультурність зіграла неабияку роль і в технологічному розвитку долини. Зрозуміло, що тут спадково розвивалася деревообробна промисловість. Колись діяла одна з найбільших на території України картонна фабрика. Та що там? Тут навіть гребля була з дерева. Вона збереглась. І ми з ровером саме приїхали до неї на край долини. Богданський каньйон – дивовижне перехрестя не лише гірських доріг, а й унікальних водних шляхів.
І окрім білої та чорної тиси, сюди з гір стрімко збігають численні джерельні потоки. І сюди ж з дикого верхів'я поспішає стрімка теска найвищого піку українських Карпат – ріка Говерла. А в цій точці вона ефектно затинається об історичну інженерну пам'ятку – Говерлянську гать. Гать – гребля з гуцульського діалекту. Майже Богданська Ніагара – дуже колоритне місце і дуже історичне. Перша Говерлянська гребля з'явилась тут у 80-х роках 19 століття. Згодом за років 50 її модернізували, але все одно ця гідроспоруда тримається тут ще з часів до Другої світової. Зведена на висоті 740 метрів над рівнем моря, ця гать була однією з найбільших у наших Карпатах. Колись таких конструкцій на стрімких руслах було чимало. В більшості вони використовувалися для сплаву лісу. А ця водночас формувала чимале водосховище. Площа водного дзеркала становила 5 гектарів. Хто зна, можливо, її зірковий час ще попереду? Принаймні, туристичний. Надто солодко її водоспади налаштовують на відпочинок. Я вже якось розповідала вам про наймасштабніший гірський маршрут, що нині існує в межах наших українських схилів. Це Закарпатський туристичний шлях. Він був розроблений не так давно і поєднав найкрасивіші дороги Чорногірського, Свидовецького і Мармароського масивів, що оздоблюють цей регіон. Так от, цей шлях тривалістю приблизно 400 кілометрів. І, звичайно, туристові, навіть дуже професійному, загартованому і витривалому, подолати їх зараз дуже важко. Зате, можливо, ділити ці прекрасні напрями. Ми, власне, добре відпочили і нині знов прямуємо в гори. Маємо нагоду побачити і навідати ще одну легендарну гору-двотисячник – Піп Іван Чорногірський. За ніч вершина розігнала хмари. А може ті розійшлися за дорученням голови громади? Бо сьогодні пан Степан з нами в спеціальному відрядженні. Ну і окрім жартів, хіба можна знайти кращого провідника за того, хто виріс посеред гір? Тож від стартового табору рушаємо на дику територію хребта. Піп Іван, певно, одна із найупізнаваніших наших гір, бо ж давно коронована найвищою в Україні історичною спорудою – колишньою астрометричною обсерваторією. Тож, якщо ви близько до хребта, заблукати на шляху важко, бо завжди маєте чіткий орієнтир. А от з погодою найвірогідніше домовитись у теплі місяці. Та й відверто так приємніше, бо тоді її схили шаріються дикими квітами. Та сама червона рута, яку не радять шукати вечорами. Певно, тому що вдень її ж набагато краще видно. Але це така народна назва. А серед науковців цей чагарник відомий як східнокарпатський рододендрон. І в такій от кількості його можна зустріти тільки в нашому високогір'ї. Пурпурові квіти зібрані в акуратні соцвіття і буквально обіймають пагорб своїми гнучкими пагонами, так ніби туляться до теплої землі. Насправді така форма кущиків пов'язана з природно-кліматичними умовами. На високогір'ї ж, бо вони гнуться під вітрами і важким снігом узимку. І, до речі, зустрінете цей чагарник в горах, вважайте, крокуєте Альпами. Адже рододендрон – альпійська рослина. В Україні він пишніє тільки в Карпатському регіоні, ну і ще в ботанічних садах.
Але то вже зовсім інші емоції. До речі, доки йдемо до верхів'я, розповім вам про попа, якого тут ніколи не було. Ну, хіба що з рюкзаком якийсь мандрував. Назва цієї гори викривлена історією і переписаними мапами. Перше і справжнє її ім'я – Попіван. Від діалектичного слова «попіває», тобто «виспівує». І це заслужено, адже скеля дійсно певним чином закручує вгорі вітер і час від часу насвистує свою мелодію. Тож неодмінно зупиніться на мить і вслухайтесь в цю дику симфонію. Я так заслухалась, що відстала від свого провідника. Біжу далі. Знаєте, пане Степане, я за цей час уже стільки всього чула про цей хребет. І мені видається, що ці дороги були, ну, завжди стратегічними, відколи тут люди. Звичайно, цими стежками проходив Довбуш неодноразово. Ми бачимо багато окопів, багато піщер, місця чарівні, місця недосліджені. Ще що цікавого, ми бачимо, як працювали гуцули, тож все будували вручну, на конях підносили якийсь будівельний матеріал. І люди доклали масу зусиль, великий труд, щоб збудувати на такій вершині Пігольський замок. Найвисокогірніший офіс. Найвисокогірніший офіс гуцулів, називаємо. До речі, будівельники високогірної обсерваторії йшли тими самими шляхами, що їх проклали спочатку ватаги, потім австро-угорці, і якими нині крокують тисячі мандрівників. Таке от історичне роздоріжжя. Усі маршрути врешті ведуть нас і більшість гостей цього піку до Білого Слона. Так заогрядні зимові шати називають стару астрометричну обсерваторію, що залишилась нам в спадок відтепер сусідньої Польщі. Ця кам'яниця своїми конструктивними формами ніскільки не поступається середньовічним фортам. І досі є найвищою спорудою в історії України, в якій постійно жили й працювали люди. Можна сказати, що обсерваторія на горі Піпіван – це ще одна тутешня скеля. І дійсно, вона зведена з пісковика. Ми бачили дорогою чимало таких камінців. Вони ретельно добиралися і обтесувалися. Будували на віки, як справжній форт. Колись тут було 43 кімнати – житлові, побутові, була навіть конференц-зала. Ну, а тут у круглій вежі розташовувався телескоп-астрограф. Скельна обсерваторія пропрацювала трохи більше року, вивчала молочний шлях. А потім війна. І вже зовсім інша – бойова історія. У перші роки Другої світової вона побувала у складі Польської ліги ППО. Згодом тут розміщувались угорські війська, а пізніше радянські кедебісти прагнули звести розвідувальну базу. На щастя, передумали. Нині ж на горі вже давно облаштувався найвисокогірніший пост українських рятувальників ДСНС. А зорі тут добре видно і без телескопу. І найбільша та найтепліша з них нині щедро гріє зелені пасма довкола, аби поволі відігріти наших втомлених героїв. Петро скромно посміхається, повільно смакує кожну мить на цій вершині і згадує, як кілька років тому вперше з 5-місячною донею і дружиною підкорював говерлу. Тоді було відносно мирне інше життя. У ньому він викладав фізичну культуру і основи захисту України дітям.
Тепер оборона не в теорії, а в страшній реальності. Але є заради кого і заради чого. Це перша відпустка. Я мобілізувався 26 лютого 2022 року. Чого 26 лютого? 25 лютого у мене народження було. І так іменно я його не справляв і так затягнуло, що довгий час дружину з дитиною не бачив, рідних так же само. Приїжджали в гості там, коли був якомусь відрядження, навчально-тренувальний якийсь процес був. І тоді перетинався, але це не то, коли на одну сутку, на дві. А коли повноцінна відпустка, воно більш відновлююче на духу. Я не хочу сказати, що забуває все, то забути не можна. Тут, як в горах, ти просто іменно морально віддихаєш. І піднімаєшся духом, в першу чергу зі сім'єю проводиш час. Гори лікують. Це не спростовний факт. А кожен із наших оборонців мені відчутно нагадує цю кам'яну фортецю, що всупереч буревіям і вже певно не злічити скільком рокам на химерних милицях реконструкції стоїть. І попри всі випробування та часи, ціпко тримається за свою гору. Сьогоднішній день – незабутнє випробування – фізичне і моральне. Але думи думами, а прямо з гір мене стрімко жене не голова громади, а власний шлунок. І я вже завчасно замовила собі особливі локальні страви. Закарпаття надзвичайно розмаїте в смаках. І в богданських оселях вам теж запропонують чимало етнічних наїдків. Та я буду консервативною, повечерюю з гуцулами. Вони так і запрошують з цих старих знімків у колибі. Таку гуцульську вечерю варто заслужити походом в гори. Тож ні, не соромно. Традиційна кулеша із м'ясом, дируни, до речі, картопля тут росте навіть на висоті 1500 метрів, і банош із бринзою, щоб мало не було. Власне, за тим ми і приїхали в Богданську долину. Адже тут, посеред диких лісистих вигинів, по сусідству із сучасними горянами, живе розрада. А вона так необхідна кожному з нас. Сьогодні видався сонячний, і він відверто пасує до фіналу наших диких мандрів. Стартуємо від рекреаційного пункту Карпатського біосферного заповідника. І нам сьогодні пощастило, бо сюди нас підкинули лісничі. Але розслаблятися не час, бо попереду сходження на найвищу гору України. До речі, як буде нагода заночувати на перемичці, так між мандрівниками називається спостережний пункт заповідника між Петросом та Говерлою, відчуєте справжню туристичну романтику. Ночувати сюди йдуть переважно гірські туристи. Наступного разу будемо знайомитись із цим особливим і приємним товариством. А нині від високогірного притулку за маршрутом, звідси зо 3 кілометри до Говерли. І після всього, що нам пощастило пережити цього тижня, це вже практично прогулянка гористими серпантинами повз кущі солодкої чорниці. Говерла має стрімкі схили і доволі пологий підйом. Кажуть, в середньому турист робить приблизно 50 зупинок для відпочинку при сходженні. У нас, звичайно, буде менше, але що суттєво впливає на темп? Це, звичайно, фізична підготовка і розмір багажу. Бувалі туристи радять взяти з собою для сходження лише найнеобхідніше – воду, шоколадку, якийсь перекус і легку куртку на випадок раптового похолодання. Ми все зайве залишили в таборі.
Певна річ, ці поради актуальні тільки влітку. Для осіннього чи зимового походу варто готуватись серйозніше. Бо ж попри те, що говерла – найпопулярніша з усіх двотисячників, технічно нескладна для сходження туристами будь-якого віку і вже, що казати, практично обжита людьми, але вона є грозовим піком, і навіть влітку тут може піти сніг. Тому краєвидами милуємось, а про безпеку і мінливу погоду не забуваємо. Хоча, дійсно, це важко, коли вона постає перед вами, як спина ведмедя-гіганта. Говерла, певно, один із наймальовничіших кордонів колись для Польщі і Чехословаччини. Тепер однією частиною свого подолу вона торкається Закарпаття, а іншим боком – Івано-Франківщини. Але, друзі, як би не хотілося її поділити історії і туристичним гідам, а ця глиба вища за наші людські умовності. Буквально. Бо ж це найвища точка нашої країни – 2061 метр. І попри те, що я бувала тут не один раз, а всередині страшенні хвилювання. І ніби вперше обіймаю хмари, що чіпляються за цю маківку. Пік України і, безумовно, гора-символ для всіх українців. Чи варто зайве говорити, кому ми присвячуємо це сходження? За вас і завдяки вам, наші герої. Завдяки нашим оборонцям сьогодні тут майорять рідні прапори і чутну українську мову. І в ці сонячні дні тут співають рідний гімн. В самому серці вершини Говерли вмощено особливі капсули із землею усіх областей незалежної України. Тож далеко від оселі, одначе тут кожен вдома. Зносили рідний прапорець на усі вершини, на яких побували. Попереду у нас із ним гостинний відпочинок у Богданській долині. Але традиційно хочеться завершити на піку емоцій. Цей тиждень посеред смарагдових лісів, диких льодовикових озер і сірих скель – не просто мандрівка. Це унікальна палітра нашої країни. Країни, що так само, як гірська вершина, випробовує, стілює і надихає на життя. Країни, за яку боремось на всіх фронтах і кордонах. Ми щиро бажаємо вам відчути ці просторі обійми наших Карпат наживо. Не забудьте підписатись на канал, поставити дзвіночок. І, звичайно, відкриваємо Україну разом з Tour de Ukraine, бо вона того варта.